Ми продовжуємо ток-шоу «Код інформації». У студії для вас цієї інформаційної години працюють Дмитро Пустовіт і я, Настя Рейн. Гість цієї студії – В'ячеслав Потапенко, керівник Центру внутрішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. Вітаємо вас. Добрий вечір. Ну і далі давайте про таке. Незацікавленість країни-агресорки мирним процесом та позиція України в МЗС Швейцарії назвали причини, через які Росії не відправили запрошення на глобальний саміт миру. Москва від участі відмовилася заздалегідь, назвавши саміт проукраїнським. Про це заявив міністр закордонних справ Швейцарії Ігнаціо Касіс. Водночас, за словами урядовця, відмовитись від участі могла б і Україна, якби на саміті була присутня Росія. Участь останньої Касіс назвав емоційною темою, яку у Швейцарії вирішували впродовж кількох тижнів. Глобальний саміт миру – це перший крок на шляху до мирного процесу. Для того, щоб він просувався вперед, потрібна участь Росії, каже міністр закордонних справ Швейцарії. Відтак, питання полягає не в тому, чи Росія має бути на борту, а в тому, коли. Глобальний саміт миру пройде 15-16 червня у швейцарському Бюргенштоку. Наразі для участі у саміті вже зареєструвалися 90 держав та організацій. Близько половини представлених країн європейські, решта з інших континентів. Над озером Люцерн вони обговорюватимуть ідеї та бачення процесу досягнення справедливого та міцного миру в Україні. Саміт розпочнеться 15 червня у другій половині дня пленарним засіданням. 16 червня працюватимуть робочі групи. На порядку денному три теми глобального інтересу – ядерна безпека, свобода судноплавства та продовольча безпека і гуманітарні аспекти. Зазначу, на саміті миру працюватимуть два акредитовані від Росії представники ЗМІ. Безпеку на саміті контролюватимуть Збройні сили Швейцарії. Для цього задіюють близько 4000 військовослужбовців. Територію охоронятимуть близько 100 автомобілів для поліції та додаткові спеціальні автомобілі для перевезення осіб, захищених міжнародним правом. Також будуть певні обмеження на пересування на озері та у повітрі. Абсолютно логічно, зрозуміло, стосовно обмежень. Понад 90 країн, вочевидь, це ще не всі, адже саміт ще не відбувається. Можливо, хтось таки ще погодиться. Ми вже дуже довго, чесно кажучи, обговорюємо цей саміт. Ми і поза ефіром про це говорили, що дуже багато, дуже часто ми обговорюємо той саміт. І тут навіть не питання в тому, що нового нічого вже про нього сказати не можна, тому що начебто вже все поговорили. Питання ось у чому. Чи не приділяємо ми йому занадто багато уваги в тому плані, що він може не виправдати тих сподівань або не виправдати тої енергії, яку ми витрачаємо на обговорення цієї події. Якщо, до прикладу, порівняти, ну, звісно, це абсолютно не порівнювані події, але контрнаступ, який відбувався минулого року, дуже багато йому уваги, часу приділялося, покладалося багато надій на нього, і він не виправдав сподівань, надії, які були на нього покладені. Частково це проблема тих, хто покладав свої сподівання на той контрнаступ. Ну і, вочевидь, не все йшло за планом на самому полі бою. Те саме стосується цього саміту. Він буде далеко, там буде дуже багато представників, дуже багато різних країн. І він не залежить тільки від України. Навіть від України рішення або результати цього саміту залежать на якусь частину відсотків, але точно навіть не наполовину. Чи не завищуємо ми очікування від нього? Ну, я з вами абсолютно погоджуюся. Більше того, я вам скажу, що сама війна з Росією залежить від України не більше, ніж наполовину. Так. І можливості воювати, і можливості не воювати від України залежить не більше, ніж наполовину. До речі, я хочу сказати, що і від Росії зараз воно не зовсім залежить, так, тому що вже рік Росія є частиною якоїсь більш широкої коаліції, де чітко представлені Іран і Північна Корея, затим ще якісь країни стоять. Росія теж не може по своєму бажанню так от припинити, чи розпочати, чи продовжити. Тобто це, з моєї точки зору, в цілому частина глобального протистояння між США і Китаєм. В чому сенс саміту, з моєї точки зору, я не
очікують, ну, мені здається, ніхто не очікував, що там сядуть якісь люди і підпишуть якісь документи. Ні, теоретично це могло би бути, якщо б Сполучені Штати і Китай досягли якогось бачення по розподіленню якби зон впливу, сфер впливу і так далі, і тоді вони могли переконати Україну і Росію до чогось долучитися, підготувати документи. Ми вже про ті документи знали, вони просто приїхали і красиво це все підписали. Так, ну, але оскільки про це нічого не відомо, і похоже, що зважаючи на те, що Сполучені Штати Америки почали надавати гроші і зброю знов, значить, виходить, що у них не вдалося з Китаєм ні до чого домовитися, і тому протистояння, в тому числі на фронті російсько-української війни, продовжується. Тому саме саміт, він має перш за все інформаційне значення. Тобто про нього говорять і підтримуються в інформаційному полі російсько-українська війна, що дає змогу в тому числі укладати оборонні угоди, отримувати кошти, просувати цю всю історію, тому що це досить складно на третій рік війни. Тому в цьому плані це якби, ну, абсолютно нормальний інформаційний привід. Він дозволив президенту Зеленському провести ряд зустріч з першими особами різних представників різних держав. Друге, що відбулося, реально українська дипломатія і президент зайнялися країнами глобального півдня. Україна традиційно від цього відмовилася. Це була ще в 90-х роках, з моєї суб'єктивної точки зору, велика помилка, тому що в нас готувалося дуже багато фахівців. Там, скорше за все, Росія сказала просто не лізти свого часу. Ну, я розумію, сказати можна все. Ну, зброєю торгували пополам з Росією. Порт Октябрський для експорту побудували пополам. А от по фахівців, коли я дивлюся, якісь відео, там фрагменти випадають, якісь люди. Ми навчалися в Кривому Розі, і вони зустрічаються в Росії з російськими дипломатами і розказують, як вони вчилися з різних двох африканських країн, вони разом вчилися. І Україна це... Але ну, зараз ми намагаємося наздогнати те, що не робилося 30 років. І це саме допомагає якби щось зробити в цьому контексті з глобальним півднем. Тобто взагалі їм прояснити свою позицію, своє бачення і так далі. Тому що більшість тих країн, ну, ті люди, які в нас вчилися, зараз мають посади там міністрів, директорів департаментів, голів наглядових рад, там, якихось корпорацій і так далі. І вони живуть в реаліях Радянського Союзу, і вони не дуже якби взагалі це все розділяють, розрізняють і так далі. І тому якби це теж така якби важлива історія з моєї точки зору. От. І таким чином далі. Там відбуваються кулуарні зустрічі, проводяться якісь переговори, формуються якісь позиції, і ви назвали три позиції, які цікаві. Фактично жодна з цих позицій не стосується ні російсько-української війни, що посередковано, ну, якби підтверджуємо гіпотезу про це глобальне протистояння і так далі. Тому там напрацьовуються якісь варіанти. І останнє піднявся, це ж четверта зустріч. Спочатку були кулуарні експертні зустрічі, потім були окремі чиновники, такі типу по бажанню поїхали на конференцію. Зараз це вже офіційні делегації, в тому числі деякі очолюються керівниками країн, там, віце-президентами, прем'єр-міністрами і так далі. Тобто рівень цього представництва зростає. Це чому важливо, що у випадку, якщо ці країни, які зараз стали двома полюсами глобального світу, в якийсь момент вирішать про щось домовлятися, то це не буде відбуватися без України, тому що, ну, якби є велике, ну, грубо кажучи, половина країн вже в цьому процесі задіяна, якось підписана, і, скажімо, шанси те, що Україну можуть, ну, якби кинути, тобто без нас щось з нас вирішити, вони, ну, мінімізуються. Оце те, про що ми говоримо. І це те, що реалізовано.
А очікування якогось, ну, такого дива, що все отак от вирішиться, я взагалі досить скептично ставлюся до переговорів. Буде там Росія, не буде, позиція Китаю, когось десь зустрінуть, чи буде через якихось посередників розмови. Мені здається, що це частина такого глобального руху країн глобального півдня за частину своїх прав взагалі, в цілому. І вирішити цей процес отут, грубо кажучи, на Донбасі чи в Криму, на жаль, не вдасться. А світ дуже далекий поки що від завершення цієї війни. Тобто, ми вірні, що це може розвернутися в якісь нові фронти і або довготривале таке холодне протистояння. З моєї точки зору, він набагато більше, ніж те, що просто сядуть і домовляться. Тому що всі, і Росія, і Україна на себе взяли дуже багато зобов'язань перед тими, хто їм допомагає. І це вже, не можна вирішити просто на рівні якихось поступок чи дотримання норм міжнародного права і так далі. І я думаю, що взагалі це призведе через деякий час до перегляду тих підходів і стандартів, які були сформовані в 45-му році. Тому що, якщо ми реально будемо дивитися, то в Другій світовій війні перемогла лише Сполучені Штати Америки. Ні Сталін, ні ті маршали, які з ним воювали і зайняли частину Східної Європи, вони не святкували 9 травня. Чому вони не святкували? Тому що вони відбилися, але вони абсолютно не змогли досягти своїх цілей. І вони про це знали. А потім, коли до влади прийшли люди, вже, які, умовно кажучи, були в другому ешелоні, там Брежнєв, який дослужився до генерала в кінці війни і так далі, і вони працювали на рівні, грубо кажучи, сьогоднішньої там бригади, да? І вони, для розуміння, і вони якби займалися якимись вузькими питаннями. І для них вони почали це вже розкручувати, там меморіалізацію і так далі. Тільки через 20 років зробили вихідний. Через 30 років зробили ці всякі ветеранські пайки, привели і так далі. До цього нічого цього не було. І, в принципі, це був звичайно робочий день, ніхто цього не згадував. Чому? Тому що ООН було в Нью-Йорку. Колонії Великобританія по факту в 47-му році втратила колонії, долар став основною валютою. І тому Сполучені Штати з 45-го року і до цього часу були, скажімо так, світовим лідером, м'яко кажучи. А тепер виходить, що ситуація має змінюватися, тому що виросли дуже багато інших країн, і вони самі викормили Китай, який їх наздогнав. І те, що здавалося в 74-му році стратегічною перемогою Сполучених Штатів, зараз має вигляд абсолютного прорахунку. Та з іншої сторони, Штатам і потрібно, супердержаві потрібна якась держава-антагоніст, так як це був Радянський Союз, зараз це Китай, хоча в нього свої там інші моменти більше економічних інтересів, ніж ідеологічних. А щодо перемоги США, буквально ремарочку хочу сказати, мені здається, що нічого не могло бути більш принизливого для Сталіна, як підписувати ось ці всі мирні угоди зі своїми ідеологічними противниками. Рузвельт, Черчилль. І по факту ви абсолютно праві, що перемоги там. Я вам скажу більше. Сталін вже в 18-19 році він фактично воював з Черчиллем, бо в британський експедиційний корпус був в Баку і там на Волзі, а Сталін біля сучасного Волгограду командував. Вони фактично протистояли з ним особисто, як командувачі там якимось такими групами війська. Потім Сталін же отримав від британського короля рицарський меч. Він відмовився від побудови комунізму у всьому світі, розпустивши комуністичний інтернаціонал. Він за вимогами союзників відмовився
ви в церкву, хай на базі НКВС, якою ми зараз цією церквою, тут всім не подобається, але тоді це все одно була якась церква. Тобто Радянський Союз пішов на дуже великі поступки, перш за все ідеологічні, і поки не було висадки в Нормандії, не змогли навіть звільнити територію Радянського Союзу. Не те, що там кудись наступати в Німеччину. Тому про це, ну, якби в радянські часи мало говорили і так далі. І ми це, ну, просто маємо розуміти, що в цей період Сполучених Штатів, і вони вже всі покоління виросли, що вони лідери, все у них. Всі приїжджають до них в Нью-Йорк, і всі питання вирішуються десь у них там. А тут з'явилися якісь інші люди, якісь Дубай, там щось відбувається, десь ще щось відбувається. І, ну, якби світу треба до цього звикати, і нам треба, ну, звичайно, цьому протистоянню шукати своє місце. Абсолютно з вами згодна. Ну, а окупантам доведеться звикати до того, що їхні літаки, вони вибухають і знищуються за допомогою наших військових. Уперше в історії було вражено російський винищувач п'ятого покоління Су-57. 8 червня аеродром Ахтубінськ в Астраханській області РФ, а це майже за 600 кілометрів від лінії фронту, атакували українські безпілотники. У результаті були знищені, ймовірно, два надсучасні багатоцільові військові літаки ворога, здатні завдавати ударів ракетами Х-59 та Х-69. На озброєнні російських повітряно-космічних сил такі лічені одиниці. А отже, втрата новеньких сушок для росіян важлива, та ще більше це удар по іміджу їхньої авіації, кажуть у ЗСУ. Цією успішною атакою Україна поповнила список своїх досягнень за понад два роки повномасштабної війни. Наші військовики вперше у світі перехопили аеробалістичну та гіперзвукову ракети, потопили ракетний крейсер та вразили за горизонтну радіолокаційну систему попередження про ракетний напад. А ще сили оборони вперше у світі збили російський літак далекого радіолокаційного виявлення А-50. Про ці досягнення будемо говорити з Ігорем Романенком, з засновником благодійного фонду «Закриймо небо України», заступником начальника Генштабу Збройних сил України 2006-2010 років, генерал-лейтенантом. Вітаємо в ефірі. Вітаю вас. Пане Ігорю, дивіться, стосовно цих новітніх літаків. Десь зустрічав інформацію в медіа, що після влучання в свої літаки, знищення гелікоптерів, інших видів авіації, росіяни почали ховати свої винищувачі в ангари. Чи відповідає це дійсності за вашими спостереженнями? І якщо так, чому ці два літаки не були сховані в ангари, а були виставлені фактично на показ? Де можуть, ховають, але це потребує фінансових витрат, яких не вистачає на все. Це потребує розташування авіації ворога на відстані все далі і далі від лінії зіткнення, тому що якщо вони це ігнорують, то Сили оборони України знаходять можливості наносити удари по літакам, по наземним системам, які забезпечують дії відповідні. І росіяни на собі відчувають такі дії. Ми бачимо не просто на ординарних літальних апаратах, а на таких, по-своєму, унікальних для росіян. Тому що Су-57 – це літаки, які вони розробляли якби на рівні п'ятого покоління, одночасно з F-22, але американці фактично в резерви вводять ці літаки вже після експлуатації, а росіяни ще їх, ну, виробили десь там не більше двох десятків, намагаються показувати, що аналогів не є, немає в світі, а у них така зброя, що точно, що така, як формально називається літаком п'ятого покоління, але не відповідає до відповідних вимог. Тому це не тільки враження там одного чи два, скоріше всього, розвідка нашого оточення, скоріше, навіть два було ураження. І це пошти, і це літальні апарати сучасні, а великий удар по престижу авіації Збройних сил Російської Федерації. І це, таким чином приймається фахівцями, союзниками нашими у всьому світі.
Зрозуміло. Пане Ігоре, читала таку цікаву інформацію з приводу ось останніх атак дронами. Це аеродром у Північній Осетії, ось Ахтубинський, який знаходиться в глибокому тилу. Так от, деякі російські воєнкори пишуть про те, що це нібито атака якимись невидимими українськими дронами, якісь новітні розробки, які не можуть, жодна система ПВО в світі не може взагалі визначити ось цей дрон. На вашу думку, чи дійсно це можуть бути якісь новітні українські розробки, адже що Північна Осетія, що Ахтубинський, який знаходиться за 600 кілометрів від України, ну це доволі далеко. Чи це просто нестача систем ПВО, які могли б захищати ці аеродроми? Ну, дійсно, відстані великі. Свій час на Ахтубинському аеродромі я бував. Астраханська область, там є полігон був свій час, Ашулук, на якому виконували завдання. І на Моздоке, на Північний Кавказ, розташовані такі літаки, як Ту-22М3, є носіями ракет Х-22 для зенітних ракетних комплексів, системи протиповітряної, протиракетної оборони. Це дуже важка ціль Х-22. Літаки у нас ми збили тільки один, по-моєму, ну і підірвали на території Ту-22М3 з спеціальними структурами, які заходили. А крім того, по Моздоку там базувалась і МІГ-31К на сії кінжалів. Тобто це говорить про те, що ми з вами вже обговорили, їм треба відсувати якомога більше на там 800 і 1000 кілометрів, тому що досягають наші дрони, тому що не вистачає Російська Федерація велика територію, має багато об'єктів для прикриття, скільки можливості наші розширюються, кількість об'єктів, які потребують прикриття, збільшується, і вони не справляються з тим, щоб формувати потужну систему протиповітряної і протиракетної оборони. Перед тим, як наносити удари, наші фахівці ретельно вивчають системи протиповітряної оборони і її обходять. Тому з дрони з дальністю 1000-1500 кілометрів, але треба враховувати не по прямій, а з урахуванням такого роду аналізу, який проводиться, обходяться відповідні райони протиповітряної оборони ворога. І, як ми бачимо, ці засоби ураження, ударні безпілотні апарати досягають цілі. І оскільки кількість таких подій збільшується, це говорить про те, що потенціал враження в Сил оборони України зростає. Зазначається, що ці два літаки були вражені, принаймні два літаки були вражені на відстані 600 кілометрів від лінії зіткнення. Чи свідчить це про те, що росіяни не вбачають доцільним або важливим ставити системи протиповітряної оборони на такій відстані від України, нехтуючи правилами, не прикриваючи свої літаки там? Чи це свідчить про інше, що ми можемо обходити системи протиповітряної оборони і на такій відстані? Ну, відносно відстані ми вже з вами обговорили, що такі відстані досягають, причому я ще раз говорю про те, що треба враховувати, що якщо вам треба бити на 600 кілометрів, то дрон повинен діяти на 800 тисяч, тому що треба обходити. Це шлях польоту буде збільшений, а не по прямій. І такого роду дрони, як ми бачимо, чому не одного типу, а збільшуються, це говорить про те, що підприємства нашого вітчизняного воєнно-промислового комплексу значить, свої можливості розширюють. І питання в масштабуванні, тобто в більшій кількості вироблення такого роду дронів, нанесення ударів. З іншого боку, ми ж бачимо, що аеродроми, інші цілі, НПЗ, ну, заводи по виробництву, озброєння техніки російської є об'єктами такого нанесення ударів. І для росіян стає несподіванкою удари, нанесені в різних місцях. І тому там вони ще не готові для прикриття з повітря.
в повному обсязі, щоб сформувати потужну систему протиповітряної оборони, і наші фахівці це ураховують і досягають своєї цілі по нанесенню ураження. Побудьте, будь ласка, з нами ще, пане Ігоре, бо хочемо обговорити ще ось з вами таку тему. У ніч проти 10 червня Сили оборони України завдали успішних ударів по зенітно-ракетному дивізіону С-400 неподалік Джанкоя. Це місто в тимчасово окупованому Криму. Також уражено два зенітно-ракетні дивізіони С-300 біля Євпаторії та селище Чорноморське. Про це повідомили в Генштабі ЗСУ. Наголосили, жодну з українських випущених ракет не перехопила протиповітряна оборона росіян. У названих районах після ударів негайно припинили працювати радари комплексів С-300 С-400, а також стали детонувати боєкомплекти. А отже, протиповітряна оборона загарбників в українському Криму зазнала вагомих втрат. Пане Ігоре, ще також читала цікаву інформацію від партизанського руху АТЕШ, які пишуть про те, що російські командири рекомендували своїм окупантам почати евакуацію своїх родин із Криму, оскільки з Криму переміщують системи ППО в Білгородську область, щоб хоч якось захистити. І тому, відповідно, Крим невдовзі залишиться просто фактично взагалі без будь-якого захисту. На вашу думку, чи дійсно так відбувається? Чи ви чули ще якусь інформацію про переміщення систем ППО з Криму? Чи, можливо, навпаки, Крим будуть хоч якось краще захищати окупанти? Ну, відносно рекомендація – це рідкий випадок, коли я приєднуюсь до таких парад, причому давно треба було починати залишати наш український Крим і військовим, і родинам, і всім іншим. І прийде час, коли це відбудеться в повному обсязі. А поки хоча б відправляю там свої родини. Гірше буде їм виконувати завдання. Відносно, по суті, системи протиповітряної оборони, до яких відносяться С-400, С-300, ну, вони розташовані, до речі, в тих місцях, як і раніше. Тобто це говорить про те, що там великої фантазії у росіян немає. Це досить вигідні місця, і Чорноморськ, і Євпаторія, і Джанкой, але ж вони відомі, скажімо так, вони пристріляні, і тому питання у тому, хто кого, скаже, професійно переграє, чи наші засоби нанесення ураження, чи комплекси, в даному випадку зеніт-ракети, локатори, тобто елементи системи протиповітряної протиракетної оборони росіян. Як ми бачимо, перемога була за нашими фахівцями, причому були нанесені удари по тим засобам, які повинні знищувати такого роду засоби ураження наші, а їм це зробити не вдалося. Тому що там відповідні швидкості, відповідна непомітність, ну і так далі. Все це відбувається, і в результати ми бачимо, причому на рівні, коли там не вражається окремий елемент. Наносяться удари таким чином, що і на стартових позиціях цих зенітних ракетних комплексів детонують ракети, то що наносить ще більший урон. Фактично, не окремі елементи уражаються, а в цілому знищуються як одиниця вогнева такого роду зенітно-ракетний комплекс в трьох локаціях. Зрозуміло. Пане Ігорю, дуже вам дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за ваші роз'яснення. Вам нагадуємо, що на прямому зв'язку з нами був Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «За Криму небо України», заступник начальника Генштабу ЗСУ 2006-2010 роках, генерал-лейтенант. Йдемо далі. Нас почали кошмарити бюрократією та скасували бюджет на ремонт доріг. Так пояснив, чому звільняється голова Агентства відновлення та розвитку інфраструктури України Мустафа Найєм. На своїй фейсбук-сторінці він написав, що рішення ухвалив самостійно через системні перешкоджання в роботі. І поскаржився, що агентство втратило ледь не чверть колективу через суттєве скорочення зарплат з початку року. Попри це, зазначив Найєм, агентство не провалило жодного проєкту, ба більше –
За рік у деокупованих регіонах було відновлено 1300 кілометрів доріг і понад 300 мостів. Збудовано 155 кілометрів магістрального водопроводу на Дніпропетровщині до районів, що залишилися без води після того, як росіяни підірвали греблю Каховської ГЕС. Одним із найбільших досягнень агентства Мустафа Найєм назвав зведення споруд, які захищають від дронів та уламків об'єкти «Укренерго». І все це, мовляв, зробили без зайвого піару, фотосесії та перерізання стрічок. У своєму дописі Найєм пообіцяв, що працюватиме, доки Кабмін офіційно не звільнить його. Нагадаю, Державне агентство відновлення було створене торік у січні. Тоді ж його головою призначили Мустафу Найєма. Загалом же у команді Мінінфраструктури він пропрацював із серпня 2021 року. Що ж, як бачимо, Мустафа Найєм сам хоче залишити цю посаду. Чи задовольнять його бажання у Кабміні? Чи не захочуть відпускати? Чи не може такого бути? Я думаю, задовольнять, хоча зараз почався дуже такий гучний міжнародний скандал. Я якраз от перед початком нашого ефіру читав статтю Financial Times, яка присвячена виключно Мустафі Найєму. І як все збіглося, слухайте? Вона, ні, там просто він виявляється, вони пишуть, Financial Times пишуть, 2 тижні назад він збирав послів, розказував, що його хочуть звільнити, в чомусь звинуватити, і що навпаки він працює, і якби, наскільки я розумію, ну, я вам скажу, як я це думаю. Ну, Мустафа Найєм, він же ж відомий, спочатку журналіст за часів Ющенка, потім як людина, яка 21 листопада 2013 року закликала на Майдан, і ну, він завжди був якби в хороших стосунках з Сполученими Штатами Америки, незалежно від того, там хто при владі, як воно відбувається. І ну, відповідно, він таким чином в 21-му році і отримав якби цю посаду, якби йому довіряли, і оця Берлінська конференція, яка має розпочатися по відновленню. Ну, тут от моє особисте бачення дуже просте. Ну, дивіться, політичні процеси в будь-якому суспільстві, в державі відбуваються незалежно від наявності чи відсутності виборів. Ну, тобто вибори – це одна із форм якби, політичної боротьби за ресурси. І, ну, тобто за владу. І на сьогоднішній день, оскільки вибори не відбулися, а боротьба все одно йде. Просто вона йде в формі кулуарних розборок із залученням послів, представників міжнародних фондів і приватних інвесторів великих. І тому для приватних інвесторів надрукувати статтю Financial Times не проблема. І якби просто у них вже були певні домовленості з конкретною людиною, а тепер ця ну, якби схема руйнується. Я просто хочу нагадати, що у нас нема 5 міністрів. Очікуються нові призначення, очікуються, вони не відбуваються. Але якби, оскільки все одно аналітичні матеріали готують офіси підтримки реформи міжнародні проекти, тобто ну, міністерства виконують свою функцію значною мірою за підтримки міжнародних інституцій і за міжнародні кошти. Тому ну, якби критично це ні на що не впливає. З Мустафою Найємом це, ну, це боротьба за владу, боротьба за ресурси. Я так розумію, що в середині, так би мовити, владної коаліції, де є там Офіс, Кабмін, парламент і так далі, там іде якийсь постоянний перерозподіл. А з цими конференціями по відновленню, вони ж всі мають якийсь дуже дивний характер. Спочатку Лугану, там була якась фантастика. Потім поїхали в Лондон, там був взагалі з моєї точки зору скандал, коли представники громадянського суспільства вимагали 50 мільярдів для освоєння через громадські організації, там, для ветеранів, відновлення і так далі.
І оця вся ідея, от коли ми з вами говорили, от ви приводили, ми говорили про саміт миру і наступ, да, інформаційну кампанію. От і у нас, мені здається, наступ, він значною мірою асоціювався з про тим, що прийдуть якісь великі гроші на відновлення, і їх якби треба, ну якщо не поділити, то взяти участь в цьому процесі, хто на якому рівні може. Ну, мені здається, що всі ті плани, які Україна на сьогоднішній день представляла і в Лугану, і в Лондоні, ну, вони абсолютно не конкретні, не предметні, і вони абсолютно не відповідають поточному моменту. Теж я не знаю детально, якби порядок денний, що там мало бути в Німеччині, наскільки я розумію, там ну, йшла мова про енергетику. А ми пам'ятаємо, що захистом енергетики займалася якраз оця зв'язка Кубриковної. Та ж не всієї, бо ж Трипільську, ні, от вони ж вони скажуть, що ні, не що то не їхня компетенція, не я не зрозуміла. Але а там ситуація яка? У нас є, у нас станції були частково Укренерго, які були в оренді, і були не Укренерго, які не в оренді. Відповідно, ті, які я ніби державні, хоча по факту вони вже більше років 15 використовуватися приватними компаніями, займалася ця агенція. Я так розумію, що цей прорив під Харковом і руйнація багатьох, якщо не всіх, теплових станцій, якби воно, ця тінь легла на цей тандем Кубрикова і Неєма. І оскільки різні групи не можуть себе реалізувати ні через виборчий процес, ні через дискусію в парламенті між різними партійними групами межами коаліції, то у них залишаються якби єдині оці ну, такі інтриги підпільні. Ми можемо тільки про це дізнаватися з Financial Times, потім якісь відлуння, що шість. Там так цікаво написано, шість українських і зарубіжних чиновників нам дали інформацію, тобто скільки яких не пишуть, але чомусь, ну і так далі. Ну, але там такі ну, деталізовані чутки, як це все відбувалося і так далі. Ну, я думаю, що це не останні скандали, і як яйця по 17, і заміна міністра оборони, яке не зв'язано з процесами в Міністерстві оборони, да, і тут. Я думаю, що цей процес ну, буде тривати, поки не закінчаться активні бойові дії, поки не буде відмінено воєнний стан, а він не може бути зразу відмінений. Тобто це пройде якийсь час, потім будуть якісь вибори. І це все, вся, всі ці якби бушування, вони будуть наростати. Чому? Тому що вибори і різні ЗМІ, які належать різним фінансово-промисловим групам, громадським об'єднанням і так далі, вони випускають пар. Ну, вони один з одним лаються, збираються на якісь ток-шоу, розказують, хто то більше зрадних, то менше, хто краще патріоти, то і ну і як би це пар виходить. Коли він не виходить, то воно буде і воно буде, і буде наростати. Але з іншого боку, в умовах такої війни тут ну дуже важко, якби це зробити і щось в цьому сенсі поки що поміняти. Ну, принаймні, суспільство на сьогоднішній день і сили оборони України, і навіть західні якби спецслужби розуміють, що будь-які такі процеси запустити виборчі, і на сьогоднішній день в Україні загрози для нацбезпеки, загрози взагалі для державності України, ну якби більше, ніж та користь, яку можна отримати. Тому я думаю, такі процеси будуть. Я думаю, що будуть і перестановки, нові призначення нових міністрів, і їх потім теж будуть знімати. А з програмами відновлення, ну, моя особиста думка, допоки, як ви кажете, да, там саміт Швейцарії, поки не буде контурів миру і безпеки, і не просто в межах України 91-го року, а і за межами. Ну, от ми, от що таке Харків? Харків – це залізнична станція на дорозі з Москви в Крим і з, грубо кажучи, Сибіру, Середньої Азії в Європу. Це вузол. Якщо він не з Москви, не з Сибіру, туди потяги не ходить, то Харків – це фортеця,
де є артилерія, танки, ракети, шпиталь, розвідка і все. І там нічого більше не буде, поки не буде якогось коридора і не буде якась відновлена нова геоекономіка цього регіону. А скоріш за все, в середньотерміновій перспективі, вона не буде відновлена. Тому коли ми говоримо про відновлення навіть на деокупованих територіях, хоч я був на нарадах, там є міжнародні фонди, проводили дослідження і так далі. От приходить людина з там відповідного відомства і каже, ми тільки там побудували щось, якусь лікарню відновили, бах, її обстріляли. Тільки побудували, і от весь час такі процеси. Це не можна назвати якби процесом відновлення. Абсолютно. А якщо в Ужгороді, в центрі будуються новобудови, і туди з Києва завербовані ці будівельники їздять працювати, бо там зарплата вища, ніж в Києві, ціни на нерухомість в центрі Ужгорода, ну, в принципі, дорівнюють київським, якщо не вищі. Ресторани, я їздив на, там був, конференцію проводили восени. Ну, там такі ресторани, такі кафе, такий цей громадський простір зробили, ну, воно нічим не гірше, ніж в Києві. Ну, кажуть, що там, даруйте, і ТЦКшники жорсткіші, ніж в Києві. Ну, я, чесно кажучи, за три дні не бачу. Я пропоную перестати називати працівників терцентру комплектування ТЦКшниками. От, і тому, ну, принаймні, в центрі я не бачу. І комендантської години там немає, і так далі. Тобто, у нас є Ужгород, і у нас є Харків. І там абсолютно різна історія. Так. У нас, да, у нас є стратегії, там відновлення, вони, типу, десь зоновані. Але ну, все одно це, ну, от, якби в суспільній свідомості немає розуміння, що у нас значна територія України замінована, забруднена, знаходиться під обстрілами. І навіть якщо вона буде звільнена до кордону 91-го року, то туди і далі за цей кордон ви нікуди не підете. Угу. Там нема транзиту. І це буде ну, глухий кут, тупік. Ну просто з Ужгорода їхати до замінованих територій дуже довго. Да. І чим збільшується відстань і кількість годин, витрачених на подорож до лінії зіткнення або замінованих територій, тим далі в свідомості це все знаходиться від тебе. Це не звинувачення і не закид в бік мешканців Закарпаття чи Прикарпаття. Це просто це факт. Ну а від Берліну це взагалі 2000 кілометрів для них, якби це. І тому якби це. Треба розуміти, це треба доводити. І з моєї точки зору, ну, ці всі питання треба вирішувати поетапно. І в цих зонах це просто може бути поки що підтримання. Так, що ж виходить? Мустафа Найєм з агентством не впорався, саме тому такий тиск чиниться на агентство? Ну, моя версія така, я ще раз повторюю, що це боротьба за владу, за доступ до ресурсів в умовах, коли це робиться не в звичайний публічний спосіб виборів, які не можна провести в умовах війни, а все одно боротьба відбувається. Ну, тобто вибори придумали не для того, щоб просто людям розвлікатися по вихідних, а для того, щоб якраз не зменшувати напругу, робити ці процеси більш відкритими, більш прозорими і більш зрозумілими. І він, оскільки ну це дуже ну це суперпотужне міністерство було. Він при цьому міністерстві вони себе перейменували в Мінвідновлення. І фактично вони акумулювали на себе і програми по децентралізації, територіального управління, будівництва, транспорту і так далі. Все, що живе в Україні якесь господарство державне або місцеве самоврядування, або військові адміністрації, фактично все йшло через них. І ну, потім якби ситуація змінилася. Я так розумію, що просто різні, якби дуже багато виявилося незадоволених, попри те, що у них були чудові стосунки з офісом президента. Я просто ну працював в офісі підтримки реформ. Я можу сказати, що це така дуже складна інтрижна робота. Там дуже багато центрів впливу, хоча там не такі великі гроші, і досить треба швидко бігати. Але в принципі воно якось дуже задіяні на якомусь рівні там за міністр.
міністри, там якісь посли ЄС, там якісь представники там зарубіжних цих, і вони всі там якось на всіх впливають, в тому числі на кадрові рішення. І от це просто ці процеси, ну це я якби це на початку цього працював, а зараз це вже добралося до більш високих щеблів, оця вся така процедура. Ну це приблизно от як зараз вибори будуть, да, керівництво ЄС. Його ж не обирає парламент. Ось давайте, до речі, про них і поговоримо. У Євросоюзі обрали новий парламент, і в ньому зберігається проукраїнська більшість. Принаймні, про це свідчать попередні результати голосування, яке відбувалося в країнах ЄС протягом попередніх 3 днів. Так, правоцентристська група Європейської народної партії набрала більшість голосів. Це, до слова, відбувається на всіх виборах до Європарламенту, починаючи з 1999 року. Прогресивний альянс соціалістів і демократів посів 2-е місце, а от 3-е – за ліберально-центристською партією «Відновлення». Усі 3 політичні сили забирають майже 400 місць у Європейському парламенті. Загальна ж кількість євродепутатів – 720 осіб. Строк роботи скликання – 5 років. Як показали результати, у Польщі попереду партія чинного прем'єра Туска, у Німеччині партія канцлера Шольца аж на 3-му місці. І справжнє політичне фіаско спіткало президента Франції Макрона. У його країні уперед вирвалася політична сила Марін Ле Пен. Політикиня відома проросійською позицією і висловлюваннями про так званий російський Крим. Майже через місяць, 16 липня, Європарламент збереться на інавгураційну сесію, а ще за 2 дні по тому відбудеться голосування за нового очільника Єврокомісії. Такі дати називає видання «Політико» з посиланням на власні джерела. Тож, пане В'ячеславе, на вашу думку, хто стане новим очільником? Ну, цього ніхто не знає. Тим більше, що парламент його не обирає, а рекомендує. І взагалі Європарламент не має законодавчої ініціативи, тобто вони не можуть розробляти самі ці директиви. Вони просто обговорюються, вони там по 3 кола ходять, 1,5 року. В цілому у них розробка одної директиви закінчена, 1,5 року, такий цикл. І там Єврокомісія, і там дуже така складна процедура, і воно таким чином зроблено, що фактично там хто б не переміг, але воно інституційно так зарегульовано, що навіть якщо б ці праві набрали більше половини, навряд чи вони б змогли впливати на реальний вибір і кандидата, і взагалі політику, і фінансування. Наприклад, Європарламент не має впливу на дотації агросектору Євросоюзу. А це фактично значна, величезна кількість грошей і якраз критичне питання для України. Тому я просто не перебільшував значення цієї інституції, але сам процес, він якби дуже серйозний, тому що він свідчить про правий поворот не тільки в Сполучених Штатах Америки, де якби підтримка Трампа набирає обертів, і навіть ті люди, які не збиралися ніколи, були категорично проти нього минулого разу, зараз десь готові. І тут ті люди, які можуть бути його якби партнерами за поглядами, вони набирають свою кількість. Я би все-таки дивився на цей процес знов-таки не тільки крізь призму України. Я розумію, що Україна дуже залежна від цього, Україна хоче вступити, Україні потрібні гроші, зброя, це все зрозуміло. Але все-таки виборці, коли голосують за своїх депутатів в странах Євросоюзу, вони менш за все думають про Україну, коли вони вибрали. Вони думають про себе, про свою соціальну групу, хто вони там, робітники, безробітні, бізнесмени, там, рентьє, там, айтішники, в залежності від того, з якої вони держави. І країни, які знаходяться от в цьому, в Центральній Європі, в полосі колишнього Варшавського договору, де були радянські війська, в тому числі і Східна Німеччина, вони виступають проти мігрантів зі Сходу, там, сирійців і всього того вже 10 років. І, відповідно, партії, я просто хочу нагадати, що, в принципі, оцю АДФ німецьку хоч зараз з цієї групи партійної виключили в Європарламенті, але, наприклад, туди входить там ПІС і угорські партії і так далі. Тобто цей тренд, він наростає, але він, ну і Ле Пен, в принципі, до цього. Але він, в принципі, не є домінуючим зараз на цих виборах. Тобто все одно більше зберігає Народна партія, це така консервативна партія, яка
зберігає ці всі цінності Євросоюзу. Соціал-демократи дуже втратили, зелені дуже втратили, праві дуже виросли. Там, ну, я проглядав, там десь до 40% в них виросло представництво, але загальна структура якби все одно не змінилася. Все одно навряд чи вони зможуть зайняти керуючі позиції, так само, як і в Польщі. Там ніби ПіС набрала багато, а прем'єр інший, і взагалі розклад. Тому я думаю, що в принципі в цілому все буде зберігатися так само, як мінімум, до початку наступного року, до закінчення виборів в Сполучених Штатах Америки. А от вибори, якщо вибори в Сполучених Штатах Америки відбудуться зміна адміністрації, то тоді оці праві сили в Європі зможуть і парламент переформатувати, і багато чого переформатувати в Європі, тому що якщо з боку Сполучених Штатів не буде такої великої зацікавленості в євроатлантичному співпраці, то і Європі доведеться шукати альтернативні шляхи, вибудовувати стосунки з Китаєм, вибудовувати стосунки з Росією і так далі. Тому вони собі грають всіх хороших і поганих поліцейських. У них вони поки що, звичайно, всі за демократів і за американців, але у них є погані АДФ. А якщо щось піде не так, то у них є кому з ким домовлятися. У них все є, і тому цей різнобарвний Європарламент готовий до будь-яких викликів. Дай Боже, ну зато у нас є тільки план А. І тому ми рухаємося тільки вперед. Так. На жаль, мусимо завершувати цю інформаційну годину. Пане Вячеславе, спасибо вам, що завітали до нас у гості сьогодні. Вячеслав Потапенко, керівник Центру внутрішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, був гостем другої години ток-шоу «Код інформації». На завершення.